Час новин на ЮА Волинь. У студії Тетяна Біскуп. Мої шанування. Нині апеляційний суд відклав розгляд справи щодо Людмили Кирпи, опікунки 9-річної дівчинки, яку забрали з власного помешкання у дитбудинок через скарги місцевих посадовців. Нагадаємо, Суспільне розповідало історію школярки Карини Кирпи з села Борохів, яку 23 квітня відібрали у її бабусі. Жінка опікується дівчинкою з народження. Тоді дядьки звинуватили у сексуальних домаганнях, бабусю в пияцтві. Обвинувачення спростували експертизою на поліграфі. Дитину повернули в сім'ю. Нині в суді, каже Людмила Кирпа, вона оскаржує протокол поліцейських, в якому написали про її пияцтво. Наступного дня зранку, я не знаю, де то було, може, годин 10, зранку, приїхали два хлопчики з міліції і кажуть до мене: «Бабцю, підпишіть оцю бумагу». А я кажу: «Ви мені дайте прочитати раніше». Я взяла окуляри і читаю. Там написано, що я зранку була твереза, що Супровський мене, я дихала, на нього була твереза. А чого, кажу, в кінці у вас написано, що я запах від мене було чути. Дайте, хлопчики, я такого протоколу не підпишу. Дайте, я напишу опроверження». Судове засідання відклали до 21 серпня за клопотанням адвоката Людмили Кирпи Олега Стецюка. Захисник каже, йому потрібен час, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Сьогодні мною було встановлено, що в реєстрі судових рішень є інформація про те, що працівниками поліції двічі складався протокол відносно пані Кирпи по тих самих обставинах. Тобто він складався 23 квітня і 24 квітня. Протокол поліції, який був складений 23 квітня, був направлений до Ківерцівського районного суду, де суддя повернула його назад в зв'язку з тим, що в даному протоколі були недоліки. Інший протокол від 24 квітня був розглянутий суддєю, було винесена постанова. Нагадаємо, раніше, характеризуючи Карину, її класна керівничка Леся Новосад розповіла під час засідання комісії з питань захисту прав дитини Ківерцівської райдержадміністрації, що дівчинка завжди чиста та охайна. Леся Новосад розповіла, що неодноразово була у них в хаті і жодного разу не бачила опікунку п'яною. Вона відвідує усі батьківські збори, класні і шкільні заходи. Начальника одного з відділів прокуратури області затримали на хабарі. Напередодні слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань зафіксували факт одержання хабара посадовцем у вигляді талонів на 100 літрів пального. Деталі телефоном розповіла речниця ДБР Анжеліка Іванова. За попередньою інформацією, начальник відділу місцевої прокуратури неодноразово звертався до власника АЗС з пропозицією не втручатися у його підприємницьку діяльність в замін на талони на пальне. Підприємець відмовився надавати правоохоронцям талони, після чого прокуратурою було ініційоване кримінальне провадження щодо його діяльності. Проведено обшуки на АЗС та вилучено обладнання та 1200 літрів дизельного пального. Пізніше згадане кримінальне провадження було закрите, однак начальник відділу прокуратури знову звернувся до підприємця з проханням надати талони взамін на невтручання в роботу АЗС. Прокурора було затримано в порядку 208 статті Кримінального процесуального кодексу України. Готується повідомлення затриманому про підозру. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з вимаганням такого вигоди. У разі доведення вини посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Напередодні співробітники Луцького прикордонного загону в районі населеного пункту Римачі неподалік лінії державного кордону затримали правопорушника, який намагався переправити до Польщі 12 тисяч пачок сигарет без акцизних марок, розповів речник Північного регіонального відділення Держприкордонслужби України Віктор Вирва. В
Під час затримання контрабандист намагався втекти і не реагував на вимогу правоохоронців зупинитись. Тому прикордонники здійснили 3 попереджувальні постріли вгору з 3 для вистрілу гумових куль. Також на місці, окрім цигарок, було виявлено прикордонниками гумовий човен з веслами. За злісну непокору законним вимогам правоохоронців та спрому незаконного перетину державного кордону України на правопорушника було складено процесуальні документи, тютюнові вироби, лодка та 2 весла було передано представникам фіскальної служби. У рейсовому автобусі на міжнародному пункті пропуску Ягодин прикордонники затримали громадянку Гаїті, яка їхала до Європи та під час перевірки пред'явила чужий закордонний паспорт, який належав громадянці Бельгії. Жінку через кордон не пропустили, притягнули до відповідальності за статтею «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України», розповів Віктор Вирва. Триває перевірка. У Луцьку на вулиці Станіславського, 41, жінка пошкодила декілька авто. Вгамувати водійку, яка на своєму автомобілі двічі в'їхала у бордюр та ледь не збила дітей, намагалися патрульні поліцейські напередодні увечері. Подія трапилася близько 21 години, розповіла речниця патрульної поліції Волині Ольга Бузулук. Коли приїхали на місце, то справді там виявили водійку на автомобілі «Мерседес» на європейських номерах. Вона була, мала ознаки наркотичного сп'яніння. Також в салоні перебувало двоє її малолітніх доньок. Людей справді зібралось дуже багато. За словами очевидців, вона мало не наїхала на дітей, які ходили по дорозі, по тротуарах, наїжджала на бордюри. І її затримали, власне, небайдужі громадяни та потім викликали поліцію. Взагалі, мало не самосуд хотіли з нею вчинити. Наші патрульні також викликали на місце слідчо-оперативну групу, оскільки також йшлось про те, що, можливо, у неї є наркотичні речовини заборонені в салоні автомобіля. Але за попередньою інформацією нічого не виявили. Ось на неї оформили протоколи за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, це керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Автомобіль забрав слідчий для проведення подальших дій. 17 серпня луцькі патрульні вже зупиняли цю жінку у нетверезому стані за кермом своєї автівки під мостом на вулиці Шевченка. Тоді вона відмовилася проходити перевірку, каже речниця патрульних Ольга Бузулук. Інспектори на винуватицю оформили протокол і постанову. Тепер рішення по обидвох подіях прийматиме суд. Щодо можливої наявності заборонених речовин, то нині тривають слідчі дії. Про випадки повідомлено працівників ювенальної превенції. Жінка-порушниця – має малолітніх дітей, розповіла Ольга Бузулук. У Рівному на 30-й церемонії нагородження орденом «Народний герой України» відзначили волинянина. Нагороду отримав командир танкового батальйону 14-ї окремої механізованої бригади підполковник Сергій Корсун. Ми, військовослужбовці Збройних сил України, ми давали присягу на вірність народові України. Тому таке визнання, я вважаю, є самим вищим в нашій державі. Але впевнений в тому, що це не тільки моя нагорода, тому що це є нагорода всіх військовослужбовців і визнання всього танкового батальйону і загалом всієї 14-ї окремої механізованої бригади. Це показує те, що ми, військовослужбовці, ми виконуємо правильно свої обов'язки, ті, які на нас поклав народ України і керівництво держави. Спортсменка з Іванич Анастасія Алпеєва стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби. Юніорський чемпіонат світу відбувався в естонському Таліні. На останніх секундах поєдинку дівчина перемогла суперницю зі Сполучених Штатів Америки. Анастасії 17 років, вона вихованка заслуженого тренера України Івана Палія, який викладає в Іваничівській дитячо-юнацькій спортивній школі.
На українсько-польському кордоні поблизу річки Західний Буг відбувся фестиваль «Дні добросусідства. Кордон Кречів-Крилів». У селах Кречів Іваничівського району та Крилів Люблінського воєводства відбулися виступи народних аматорських колективів, спортивні змагання, квести для дітей, майстер-класи народних умільців та частування прибужанською кухнею. Як розповіла секретарка Литовиської сільської ради Олена Касянчук, учора перетнули кордон понад 2000 чоловік. Перехід закрили о 22-й годині. Правопорушень та надзвичайних ситуацій, з її слів, не було. Наразі це усі новини. Наступна добірка інформації о 17-й. Хай щастить!